ж маємо такий новорічний подаруночок. На прямому зв'язку з нами наша Інна Савіцька. І не одна. Дівчата, доброго ранку вам. Доброго ранку, новий день, доброго ранку, Миколаїв. Оленко, вітаємо тебе. Ми тут з Алою Жигадло. Ось так просто випадково зустрілися на Сахмійській площі. Ідемо і думаємо, наберемо дівчат, наберемо нашу улюблену редакцію і запитаємо, як вони готуються до Нового року. Чи стоїть вже готова зустрічати рік свині? Все готове вже воно. У мене не одна ялинка, я як мінімум три нарахувала. І це лише із ялиночок, а ще багато різних прикрас і так далі. Ви слідкуйте за нами, дивіться наші програми, будете завжди в курсі. Розповідайте, що там у вас, чи готові ви вже до Нового року? Ну і що ж, Оленка, ми тобі покажемо, що взагалі відбувається зараз у столиці. Вітання зі столиці усім миколаївцям. Зараз знаходимось на Софіївській площі. Тут головна ялинка міста. Зараз, Алла, ну де ялинка? Давай, показуй. Он там. Як у Миколаєві дві головні ялинки, так і у Києві. Дві головні ялинки. Одна на Софіївській, інша на Контрактовій. Якщо вас це цікавить, ви можете обрати і одну, і другу. І тут прошу, я вам в гості. Приїжджайте до нас, у нас тут сніг. До речі, а у вас сніг є? Дивіться, який у нас сніг. Чекайте, зараз покажемо, що у нас є. Он там є ярмарок, там можна поїсти, попити, все смачненьке. До речі, глінтвейн, кава, чай, все від 50 гривень, м'яско від 100. Ціни трошки кусаються, але я згадала Миколаїв. І думаю, що такі самі на різдвяному ярмарку, але ну дуже-дуже смачно, ароматно. Зараз вас нічого немає, то нам зараз легко. А ось вечір, коли приходиш, покидати зовсім неможливо. Я розповідаю, що мені самі вже захотілося навіть відвідати, обов'язково поїхати в столицю і відсвяткувати Новий рік. Так, якщо є, звичайно, можливість. Дівчата, можете привітати наших, взагалі, миколаївців? Мабуть, це найголовніше, чого очікували. Ви нас точно бачили, ми отак гарно зробили. Ще любі миколаївці, так? Да. І не тільки. І не тільки. І взагалі усі глядачі нового дня. Ми вас дуже сильно любимо, ми сумуємо. І особливо команда нового дня. Так, команда нового дня. Жуліна, я знаю, ти зараз нас бачиш. Ва, ми тебе сильно любимо, цілуємо, ходимо вітання, чекаємо у гості. І що хочемо сказати? Ріжемо олів'є. Ні, Олів'є ще не ріжемо, вона ще бреше, і ти будемо в понеділок. Але ми вас дуже сильно любимо, ми вас вітаємо, бажаємо миру. Мир – це найголовніше, що бажають усі у нашій країні. Тому ми вам бажаємо достатку, любові. Залишайтеся з новим, пам'ятайте про нас. І всього найкращого вам побудіть. Якому? Якому році? Якому? Прекрасному. А щасливі родини рахуються.